Всіх з добрим утром. Починаємо новий робочий день. Як ви знаєте, ночував я в Чернівцях, тобі перед Чернівцями, тут заправочка Око. От. Тихо, спокійно. Можна, коротше, вставати і ночувати. Бо вчора, як ви знаєте, я на вигрузку вже не встиг. Бо этот... Дядько теж на фури виїжджати буде. Бо этот... Ну, пробку то вчора попав я. В районах Боянів. Ну, нічого страшного. Переночували. Бо мені перезвонили вони вчора, кажуть, ми на пол дев'ятого будемо. Ну, кажу, хорошо. Зараз у нас... ...35-8. Думаю, пораніше лучше переїду, бо зараз утра почнеться, почне народ в город з'їжджатися, то лучше без пробок проскочити, а лучше вже там встати та подождати. Сьогодні, мабуть, теж буде погода хороша, небо чисте. Ну, дивіться, теж парковка вся забита дальнобоєм. ПП Ойл. Заправка. От. О, вже показує мінус один. Було мінус два, як проснувся. Ну, по крайній мірі, тепліше. Бо як вчора ночував я в Вінниці, то було взагалі мінус шість. Так, зараз ми з вами заходимо на... Оце указатель Дереблечі, Чернівці, через пруд. Тут, звісно, постійно, я не знаю, що так воняє, оце як переїжджаєш через цю річку. Запах, як ти казав, такий специфічний. От. Подождемо, вигрузимося. От, і будемо з вами видвигатися. Знаєте, куди ми будемо їхати? Я думаю, знаєте. А знаєте, що знаєте? Бо я тепер перед кожним своїм виїздом в спільноті буду викладувати свій недільний маршрут. Це все для того, щоб, якщо вдруг хтось з якого-то города, або може так само дальнобойщик, десь буде куди доїхати, можна було б списатися і... Соответственно, що? Правильно. І попить кави. А їхати ми з вами будемо в місто Лева, на Львів. Сьогодні бронюється Чернівці, вигрузить Львов. От. І добратися до Володимир-Волинського. Може, і Володимир-Волинський вигрузив, не знаю. Вони там працюють до 6. Я думаю, за 9 часов повинні по-любому добратися. Так що я ще не доказав, це ж виїдемо з Чернівцем, зараз заїдемо тоді на заправочку Shell, заправимося. І забув, як називається населений пункт. Якраз вже погодка буде приближена як плюсу. І хочу я, коротше, помити машину. Получиться, в мене не получиться. Ну, якщо нікого не буде, соответственно, помию, бо я думав, що вчора б, якщо б я Чернівці вигрузив би, ну, от я б доїхав би до цього села, там, виходить, і парковка, і мойка, і душ. Так що, якщо буде свободно, треба вже помити машину, бо я ж говорю, що
Вже вона бідна давно води не бачила. Спрут. Ну, запах, я говорю, такий, це фу. Я не знаю, як. Ну, понятно, люди вже попривикали, ну, блін. Запах, я вам скажу, специфічний. Хто з Черновцов і хто тут проїздом часто буває, не дасть мені збрехати. Таке, наче, знаєте, як оце якесь перегнивше болото чи щось такого плана. Благо, що в мене там вчора було трохи перекусить, бо так не деш не купляв, отож надіявся, що вигружу Черновці на щось сяду, та воно бачите, як купав на цілий час. Ну, я думаю, вони завчора, наверное, море зробили, а море за сьогодні доб'ю, так що вже все буде спокійно. Заїжджаємо потихеньку в Чернівці, он, бачите, на возвишенні, на пагорбі дома. О. Тут все ось так, бачите, сонечко теж вже встало. Ось оцей річка Прутік. Тоже наскільки висохла, бачите, які берега сталися. О. А ми ще з вами під мостом і на мост. А по прямій дорога пішла на Сучаву. Такий подйомчик, я вам скажу, затяжний. Дорогу тут, бачите, к сожалению, руки не дійшли. Так, трошки попідлатували. Ну, нічого. Коротше, ми потихеньку двигаємося. Заїхали ми так одним краєм уха в Черновці. Зараз ми тут поворачуємо направо, бо по-другому на нашу цю точку ніяк не заїдеш. Ну, тут вже залишилося рукою подати. Оце завжди на цьому перекрісточку этот пробка збирається. Мені ще залишилося ну, кілометрів до двох, або полтора. І ми з вами вже на місці. От із-за цього я думав, що краще виїду пораніше, щоб отут не попасти в тягнучку. Але бачите, чуть-чуть з вами попали. Там стоїть якраз указатель наліво на Тернополь, направо Хмельницьк, Герца. Тут такий перекрісточок, що ліва полоса наліво, права направо. І нікуди не дінеться. Якраз там світлофор. Ну нічого, постоїмо. У нас ще времені. Вони на полдев'ятого. Зараз у нас без 10:08. Ми зараз 5-7 минуток, де будемо на місці. Так, вигрузився я вже в Чернівцях. Ось дивіться, як зробили вулицю Хотинська. По сравненню з тим, що колись була. Тільки до моста все. Руки трошки не дійшли. Ну, то такое. Тут у районі Око. Саме головне ж то місцевий не дасть збрехати, тому що ж взагалі дороги не було. Тут таке робилося, що аврал. На часах у нас вже 20 минут 10-го. Вигрузився бистренько, оперативно. Ну а тепер з вами летим на місто Лева, Львів. Зараз ще треба буде заїхати, заправитися нам. За Чернівцями, як на Львов їхати.
з правої сторони буде заправочка Shell. Ось проїжджаємо з лівої сторони епіцентр. До тротуару тут ще поки що, бачите, руки не дійшли. Наверное, в цьому году, але хто його знає, бачите, з лівої сторони щось іграються, роблять люди. Може і зроблять. Отаке понаривато. Зараз інтересно подивимося этот, чи там, де то кольцо, де буде направо уходить під мостом, чи там зробили дорогу, чи не зробили. Пустили дядька на Фольксвагені. А тепер саме головне нам успіть світлофор пересікти. Ого! Оце інтересно. А ну напишіть по цьому поводу коментарі. Як на Кенго рішив сократить путь. Це треба вміти. Машин не спереді, не ззаді практично. Я не знаю, що в тих людей в голові. Але бачите, видно, ще будуть слої асфальта ложити. Так якось, бачите, люки стирчать. От. А їх же ж треба буде зробити в уровень. Так що, значить, в скорому времені, ну якому в скорому времені, я думаю, в цьому году вже навряд ли. Саме головне, що вони так зробили. От, в ето. В Audi Q7 інтересно горить. Лівий габарит горить, и права задняя, я не знаю, в бампере, что там у них противотуманка считается, или что-то такое. И так само правый вообще стоп не работает. Это редко таке можешь побачить, чтобы на таких машинах... Ось зараз побачите, он зараз остановится. Тернопольский. А бачите, воно у нього там виходить і габарит, і стоп, наверное, двохконтактна лампочка. Audi Q7. Ось за це я вам казав. Мосток, що воно тут. Приїжджаємо в заправочку Бог. Так що. І ще чуть-чуть, ще немножко. І вирвемося ми з вами з міста Чернівці. Оп-оп-оп. Так, а що тут на кольці обстановка? Ну. Торес, бордюри ставлять. Молодці, працюють, ребята. Ну, а кольцо без змінень. Кольцо, к сожалению, без змінень. Тут вообще. Даже не знаю, як сказати. Ну, ям, слава Богу, немає, але все, асфальт так попрогинувати, що. Ось потихеньку, помаленьку. Благо, що во Львові в мене одна точка буде. От. Не прийдеться кататися, кружлятися. Ото, що тільки одне, що у мене ще в кузові 12-метровий листок. Що приходиться з ним залазити у кузов, приподнімати його, типу як ділять волною, а люди так уже ці листки витягують, бо по-другому ніяк. Ну нічого, прорвемося. Ну, вони вміють роботу так підсунути, щоб усю, весь рейс, як той казав, возити з тим листком. Це в мене виходить, по-моєму, де-то предпоследнє, ну плюс-мінус вигрузка це буде. Оцей 12-метровий. Добре, що бачите. Дорожка тут поки що паршивенька трохи. До виїзду Чернівців. Попродавлювали колії.
Ну, красиво тут, конечно, и домики. Вообще, я вам скажу, Западная Украина. Все красиво, аккуратно. Вообще, дороги до ума доведуть на определенных участках дороги. И вообще замечаний по западні не буде. Так, заправились ось на заправочки Shell. Виїжджаємо із заправки. Я вам скажу, блін, такий дубар, поки заправився, так аж зараз аж змерз. Показує 1 градус тепла, ну це із-за тумана, бачите, туман якийсь така, наче вроді би і не чувствується ця сирость, ну холод противний. Як там у других городах, звісно, я не знаю. Будемо надіятися, що десь туди вже за Черновці, за Чернівецьку область, може виїде, може встановиться погодка. Паливо з Білорусі, 27.40, візит. А я це заправився на цьому, на Шелі. Зараз я вам скажу, по чому газулька. Без 10 копійок 32 гривні. Добавив у бак двохтактне масло, я додаю завжди. І машинка м'ягенько робить. Як говориться, лишнім не буде. Так, а ми з вами все в'їжджаємо в Кіцманський район. Ще нам з вами їхати і їхати до Львова. Мамаївці. Перший населений. Так, 92, 30, 90. А газульки тут нема. Ну, саме головне, що вже з города вискочили, фінішна пряма. Тут уже дорога піде повеселіє. Ну, зараз он буду їхати, а побачу тут. Якщо місто буде свободне, то заїду, помию машину. А ні, то вже буде грязно. Звісно, хотів би заїхати помити, я вам серйозно говорю. Вже вона така грязна, що... Та знаєте, як ото, о, сідушки продають для машин, які хочеш. У Мамаївцях, якщо комусь надан, повністю забито все було до легкових машин, а до бусиків. О, теж АТБшка все є в Мамаївцях, зліва на світлофорі. Не знаю, правда, була вона чи не була, якось може, що не обращав внимання. Адрес тут виходить, вулиця Шевченка, 31А. А ми з вами попали на красний сигнал світлофора. Що це він так довго? Поїхали. Так що я говорю, я сьогодні планую Володимир Волинський, мабуть, закрить. Читає 10 часов зараз у нас, без 10. Бо там точка працює до 6. А ні, то я і не сильно переживаю, чесно говоря. Бо я тут... Парковка там є, я ночував. Поблагодарили. Ніфіга собі, блін. Зразу аж злякався. Думав, щось уже желізне, чи отпало, чи що, такий звук. А то щось робочі там ковиряються, блін. На АНП 92, 29, 95. Ну, 30 рублей. Це дядько на кемрюшечки пропустив Вінницький. Так що треба до друга проявляти уваження, пропускати.
І тоді буде в нас порядок, бо без цього, к сожалению, никак. Щось не хоче туманчик ще поки що відступати. Ну нічого, з товаришем тільки що балакав по телефону, там знайомий дзвонив, то казав, у Львові, каже, сонечко світе, погода супер. Я думав, звісно, вона за Чернівцями цей туман кончиться і буде погодка, але не угадав. Поки що потихесеньку двигаємося, як йожики в тумані. Модуль транс за автобусом. Так, красива така центральна дорожка, понастраювано все так. Немає, говориться, до чого й доколупатися. Кінотеатр Івана Франка даже є, нічого собі. Или може то вже тільки названня від нього осталося, а ну, хто місний, напишіть. Присутствує ще тут кінотеатр, чи вже нема? Це я вам скажу, знаєте, це в будь-якому такому серйозному населеному пункті, оце як в'їжджаєш. Кругом оце, як проїжджаєш центр, завжди машин. Весь народ стягується до центра. Так, а в нас уже на часах 15 минут 11-го. Тут туманчик наче як відео наче передає якби вдаль. А туманчика тут побільше стало, чим он в центрі тільки що проїжджав. Даже все. І стадіон футбольний спорт. Колос, якийсь футбольний поле, Колос, наверное, називається. Ой, АТБшка є. Все в порядку тут. Красиво так, знаєте, сідеш, наче туман, дерева. Красота. Івано-Франков спрямо, Косів наліво, Городенка, Тязів направо. Ми йдемо куди? Совершенно верно. На Івано-Франковськ. Через Івано-Франківськ ми з вами їдемо на Львів. Об'їжджаємо кільце. Ідемо далі по прямій. Ну, бачите, тут наче якось ясніше, вроді би, стало. Не врун. Видно, що зверху над туманом Поляниця, Буковель, 120 кілометрів. Видно, що небо чисте, питається сонце прорватися. Але поки що, ну, авто з Європи, Good Cars. Може, комусь буде інтересно. Називається Good Cars. Ваги тіровські на 80 тонн. А як же ще тут називається, бо я просто, чесно говоря, не обратив внимання. Оце населений пункт, що я зараз проїжджаю. Зараз я вам скажу, буду виїжджати. Око-око, газ 19-29, 92-32-49. Продаж форелі, де форель продають. Заправочка. О, дізельне топливо до мінус 17. А, Снятин. В Снятині тільки що це я проїхав, Снятин. Так, під'їжджаю я до міста, де хочу зараз помити машинку. Тут навіть вон таблички тільки що стояли. Тір-паркінг, мийка. З лівої сторони. Зараз заїдемо. Паркінг, мийка.
От дивимося. Якщо свободно, то може і помиємось тулуків. Так. Зараз узнаємо, машинка якась стоїть. Побачимо надовго, ні? Так, от я вже об'їхав Коломию. Так як через Коломию їхати не можна, там стоїть знак грузовим машинам, об'їзд. Ну, дорожка об'їзна тут. Тут вся дорога хороша. Зараз, звісно, там буде то кусочок на об'їзну Івано-Франковська. Ну, то таке діло. За те, що я говорю, що сюди мені це ще подобається на Западну їхати. Дорожки отлічні і вообще. Їзда в удовольствие. А саме головне, що я говорю, що я сьогодні помив машину. Оце саме головне. Вона, говориться, бідна, останній раз ще весною, як помив її. Хорошо, що погодка зараз дозволяє, вообще супер погода. Дивіться, як машинка вся аж горить. Даже не видно, які боковушки світяться. Машина супер, вимита, чистенька. Чесно скажу, це, знаєте, їду і не можу нарадуватися. Що одне і все прямо сюди же сплошна лінія. Видно, як по бортах потенті аж відблискується. Машинка як дзеркало. Ну, а ми, вважаю, проїхали з вами Коломию. На під'їзді до Івано-Франковська. Слідуючий город у нас буде Івано-Франківськ. Дорога тут, бачите, на виїзді з Коломиї така широка, дві полоси. От ми вже з вами, можна так сказати, добрались до Івано-Франковська. Це я зараз їду как би по об'їзної. Оце тут такий дурацький перекресток в плані оце виїзда. Це як з Івано-Франковська на стрій поворачувати. Получається, от ліво машини ці летять. І з правої сторони. От. Тяжело тут виїжджати, я вам чесно скажу. До стрія 104, Рахів 136, Івано-Франківськ 4 кілометра. Зараз тут як повернемо наліво, а потім одразу направо. І там дорожка буде, звісно, паршива. І на в'їзді в Івано-Франковськ, потім возле авторинка. Це так. Друг, може, кому інтересно. Оце, що бачите, він якраз такий, ну, погано виїжджати з нього. Що так треба, особливо як на грузовій машині. Так, справа нема. О, нічого собі. Чесно говоря, друзі, це перший раз, що я це не останавлюючись, сразу поверну. Я вам серйозно говорю. Хто тут часто їздить, не дасть мені збрехати. Так, і тут ми йдемо з вами направо. Як на Львів. А прямо пішла на стрій. Ох. Зараз трохи тут нормально, а далі там дорожка така паршивенька. Ну, може, щось там і подробили вже я. Я тут давненько, чесно говоря, вже був. Пропускаємо, хай летять. Луцькі ребята, аварійкою поблагодарив. Дорога така, що, чесно говоря, сильно не полетиш. Так, на часах у нас уже 35.01. Ми будемо надіятися, що час дожні виїхати з Івано-Франківська.
там считаю тоже с километру, наверное, еще 120 остается, чи 130 до этого. До Львова. Короче, надо наступать одним словом. Бачите, як річка висохла. Подивіться, яка була широка. Остались тільки ручейки. Так, заїжджаю сьогодні вже в Івано-Франківськ. Ну, то, що я вам і казав, там, де я тоді, де дорога на стрій пішла, прямо я направо то повернув. З метрів з 300 проїхав. Тому що дорога там паршива. Ну, щось типа такого плана. Є там один учасник дороги, там вже... Так, ось заїхали з вами в Рогатин. Тут я пішов по прямой. Так як знак стоїть 10 тонн, я по своїм вісових категоріях проходжу. От тільки там зараз далі за этим, за переїздом, там будемо вже виходити направо, де буде повністю знак висіти, що грузовим запрещено. Тут ще прямо я можу, ось бачите, з правої сторони знак висить 10 тонн. Тут ми з вами проходимо. Зараз просніму вам, покажу місто Рогатин. Я, по-моєму, прошлий раз був, знімав, коли тут був. Ну, може, щось помінялося. Я просто вже не помню. Ну, по-моєму, об'їзна хороша була зроблена. Оце зараз ось за переїздом будемо ходити з вами направо. Дальше прямо нам нельзя. Раз поліцейське відділення. А ми тут уходимо з вами направо. Сюди нам можна. Так, коротше, показало мені, що в 3 часа десь я буду тільки на первій точці. Ну, не знаю. Получиться в мене вспіть іменно до 6. Там уже буду під'їжджати, буде видно. Бо планував сьогодні я це все діло закрити, а там... Ну, вважаю, бачите, трошки мойка времени зайняла. Практично час потратив я. Поки дождався, поки вони фуру домили, ну, тоді поки мене помили, а все ж все, ви самі знаєте, це все время. Така от дорожечка об'їзна. Колись вона тут, звісно, була в плачевному состоянні, але зараз, бачите, зробили. Так що їхати можна. В одно удовольствие. А я колись як со Львова їхав і тут заїжджав в Рогатин, бачу, типа, що ну, по прямой. Тут, по-моєму, знак чи 10 тонн був, чи щось таке, а далі проїжджаю знак, я там направо. Коротше, такими уличками, ну, там в районі, по-моєму, чи поліція тоді виїхав, чи що. Коротше, напетляв я тоді добре. Знав би сразу сюди, лучше би наліво повернув би, от куди це зараз я їду. Ну, хтось собі сонячні батареї так налупашив. Ось тут такий, бачите, спуск у нас. От ми вже практично добралися до Львова, якраз перед об'їзною, тут на кольці. Кольцо зараз об'їжджаємо по прямой. На часах у нас без 15:03. Время на місці, як говориться, не стоїть. Ну, зараз, звісно, трошки времени у нас уйде, поки
заїхати во Львов, поки вигрузиться, потім поки опять назад вернуться. Опять сюди буду до кольця вертатися я. Не вийшло в АТБшки вже стати. К удивлению, окружна їде, львовська. Все чітко. Що вони там тормозять, ці машини? Ми з вами потихоньку движемося вперед. Вже голодна, як собака, я вам серйозно говорю. Ще нічого не їв. Ну, рішив аварійкою на Хонді поблима, що то передо мною виїхав. Номера такі інтересні. Англійський МФН, по-моєму, 201. Ну, думаю, зараз минут 40 времени уйде в нас. Зараз поки туди заїду, поки виружусь, поки назад. Буде около 4. По-любому треба десь буде стати поїсти, бо я вже... Як я собі думаю, чи воно в них переночує, чи в мене в кузові. Я думаю, тут уже роль не зіграє. Вже в нас, вважає, 3 часа. Ну, побачу, вже виїду тоді з Львова, людей наберу. Ще треба буде, кстати, заправитися. Коротше, буде видно. Не будемо грустним, будемо двигатися далі. А там время покаже.